per sapere Skoda. Паркінг витягне. Не йде, ні? Із розгону. О, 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 давай, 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 давай. Так ми собі прокладуємо шлях. Давай ще раз його так додому. Ми собі робимо дорогу, блядь. Буде, буде! Yeah. Чуєш? Та ти так зіл 131-й, блядь. Лише бампер не зачіпи. Давай, давай, давай. О, бампер. Гонько по тут ворів. Берись вправо. Право, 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 право. Бампер злетів. Бампер злетів.